Народ, всім привіт! Ви на каналі Чаєвод.ua. З урахуванням кількості коментарів, а також переглядів з останнього відео про вигідні позиції на різних мапах у World of Tanks, я зрозумів, що вам цікавий контент такого формату. Тому вирішив зробити ще одну підбірку. Отже, шановні, як завжди, вдячний вам за підтримку каналу і знову попрошу вас. Обов'язково тисніть лайк під відео, пишіть коментарі, чи подобається вам відео такого формату і що ще б ви хотіли б дізнатись. А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео про гру World of Tanks. Ну що ж, не буду затягувати ваш час і подивимось, які позиції в грі World of Tanks в цей раз я покажу вам. Може щось новеньке і корисне буде саме для вас. І так, перша мапа – Загублене місто. І тут, якщо ви граєте на СТ-шках або на ПТ, у яких є непогане маскування та мобільність, а також якщо вам дають змогу зіграти зеленку, їдемо одразу направо. І тут, звісно, є простріл по танкам, які зазвичай викачують в квадраті D7. Також у вас є можливість контрити саму зеленку і допомагати відправляти ворожі ЛТшки в ангар. Проте це не головна фішка цієї позиції. Далі, якщо у вас є перевага на даному напрямку, ви можете зайняти ось цю позицію на холмі і здійснювати простріли в центр міста, де зазвичай ворожі танки займаються позиційкою. А ось так це приблизно виглядає. Ну а далі, шановні, вже по ситуації. Ну що ж, наступна мапа – Піщана річка. І на цій карті є також доволі немало гарних позицій. Проте саме в цьому відео я розповім вам про ту позицію, яка дає змогу вам контрити майже всю карту. Проте ця позиція підійде для танків, які мають добре маскування. Отже, їдемо з цього респа одразу на центр. Ну а далі займаємо ось ці кущі і чекаємо на інфу. Зазвичай у вас буде можливість накидувати по різним флангам, і навіть у випадку, якщо ви засвітитесь, у вас буде можливість засейвитись, просто скотившись вниз. І як ви бачите, з даної позиції з урахуванням того моменту, що танчик має добре маскування, можна фармити урон і навіть не світитись. Непогано так, погодьтесь. Отже, ця позиція на цій мапі доволі імбова, особливо для такого типу техніки, як у мене. Як ви бачите, тут можна доволі непогано накидувати урон. Ну що ж, погнали далі. Наступна мапа – Вестфілд. І так, на цій мапі є доволі непогана позиція, яку ви можете зіграти на ЛТ, СТ або навіть на ПТшці. Головне мати добрий огляд, на СТшки бажано грати з копами, а також маскування і щоб була можливість накидувати урон. Раджу тут зіграти через місто, так як поки тяжі будуть бадатись в позиційки, решта бою буде залежати від іншого флангу. А саме тому, якщо ви зможете законтрити місто, а саме квадрат Е6, де зазвичай на відстрілі стоять ворожі танки, ви таким чином і надасте саппорт вашим тімейтам і самі трохи постріляєте. Ну що ж, показую. Ось тут є подвійні кущі. І, звісно, є можливість пересвічувати ворожі танки, якщо ви, звісно, граєте на копах. А далі за допомогою перехресного вогню відправляти їх в ангар. І повірте, як тільки тут буде вирішене питання з ворожими танками в місті, у вас буде значна перевага в бою, так як ви зможете робити перехресний вогонь і викурювати ворожі СТ з зеленки. І навіть якщо хтось із ворожих танків захоче упороти в вас, ви можете завжди засейвитись. Головне, слідкуйте за мінімапою. Ну що ж, наступна мапа – Рибальська бухта. На цій мапі є також чудова позиція, де ви з початку бою можете непогано постріляти. І ця позиція підходить як для СТ, ЛТ, так і для ПТ, у яких є добрий огляд, трішки маскування і добра мобільність, для того, щоб встигнути швиденько зайняти позицію.
Отже, одразу їдемо на центр і займаємо ось ці кущі. Далі цілимось ось сюди між будинків і чекаємо. Як тільки на перекатці ворожі тяжі засвічуються, одразу даємо урон. Після чого цілимо наступний простріл ось тут між цих двох будинків. І як тільки є можливість, також даємо одразу урон. Ця позиція працює майже завжди. І хоч ви тут вряд чи назбираєте декілька тисяч урона, проте ворожі тяжі зазвичай без вашої уваги не проїдуть. Ну що ж, наступний випадок – мапа лінія Зігфріда. Знову ж таки, дана позиція підійде як для СТ, так і для ПТ, з гарним маскуванням та оглядом. І так, опинившись на цьому респі, одразу їдемо на центр. Далі, приїхавши ось сюди, валимо ці дерева вперед. І одразу цілимо перекатку та бункер. І тут після пострілу одразу відкатуємо в сейф. Далі, дивіться, звідси також є можливість контрити поле. А саме зазвичай тут катають ворожі ЛТ та СТ, по яким в принципі можна непогано попрацювати. Щодо цієї позиції, вона вам дасть змогу з початку бою трішки пофармити урона на помилках ворогів. Проте стояти тут весь бій я вам не раджу, якщо ви, звісно, хочете мати добрі результати. Тому далі вже грайте по ситуації. Ну що ж, погнали далі. Наступна позиція – мапа Застава. І тут, граючи на СТ або ЛТ, при цьому маючи непогане маскування і огляд, також тут бажано зіграти на СТ-шках з копами. Маємо чудову позицію, яку я вам зараз покажу. Ця позиція, звісно, трішки залежить від ефективності ваших тімейтів, проте загалом я її частенько граю. І доволі ефективно. Отже, одразу їдемо направо, далі покажу куди саме. До речі, тут з початку бою буває такий момент, що вороги хочуть заїхати на центр. І звідси у вас є змога фарманути трішки урону. Але тут, як ви бачите, ніхто не поїхав, тому я одразу їду далі. Ну що ж, далі стосовно позиції. Тут обережно і швидко проїжджаємо, щоб вас не відстріляли, так як ворожі ЛТшки частенько стоять в центрі. А далі займаємо ось цей кущ. І, в принципі, у вас є змога працювати по ворогу. І, звісно, якщо у вас гарне маскування, не отримувати у відповідь. Ну а далі, якщо ви бачите, що центр більш-менш зачищено, і ви розумієте, що є змога рухатись далі, їдемо на наступну позицію, яка вже більше підійде для саппорта. Отже, приїхавши сюди, ламаємо ось це дерево. Вперед. Робимо, так мовити, кущик. І сподіваємось, що вороги не такі прохавані, щоб кидати сюди блайнди. Таким чином, за рахунок копів, ви будете і світити ворожі танки, які будуть намагатись викачувати на горку, і завжди мати право першого пострілу. Ну і як ви бачите, у вас також буде змога контрити центральну частину мапи, якщо ворог буде помилятись. Користуйтесь на здоров'я. І так, наступна мапа – Ерлінберг. Тут також є непогана позиція, завдяки якій ви зможете доволі ефективно контрити ворогів. І ця позиція підійде для ЛТ або навіть для СТ-шек. Але тут, щоб на СТ реалізувати цю позицію, треба мати добре маскування і обов'язково мати копи. І так, приїхавши на зеленку, займаємо позицію ось тут, на холміку. І валимо ось це дерево вперед. Ну і дивіться, з цієї позиції за рахунок копів і висоти вашого танка ви будете пересвічувати ворогів, які будуть намагатись виїхати і зацілити когось. Як бачите, в моєму випадку навіть ЛТ-Тесак частково мій підсвіт. А далі, коли ви розумієте, що ворожий основний світляк вже в ангарі, можна під'їхати поближче і дати інфу на інші танки. Таким чином, не даючи ворогу тут зробити нічого. Також з цієї позиції ви можете тут фармити урон з танків, які стоять на центрі, після чого сейвитись без проблем. Якщо ви все правильно зробите, в такому випадку на цьому фланзі у вас буде просто колосальна перевага.
Ну що ж, тут також розібрались, тепер мапа копальні. Якщо ви граєте на цій мапі на чомусь швидкому, скритному і з непоганим оглядом, раджу їхати на берег. Далі побачите чому саме. Приїхавши через перший кущ, одразу моніторимо ситуацію з перекаткою. В моєму випадку ніхто з ворогів не поїхав. І це чудово. Ну а далі вже стаємо в наступний кущ і фармимо ворожі танки, які зазвичай стоять під камнем на центрі. Тут є для цього чудовий простріл. А далі вже дивіться по ситуації. В даному випадку я бачу, що наша ЛТшка проїхала на ворожу частину мапи без проблем. І я вирішив також піджатись. Ну і тут, як ви бачите, я маю можливість безнаказано фармити урон. На тих, хто стоїть на центрі, плюс маю до цього непоганий сейф, у випадку чого. Отже, народ, ось така підбірка цього разу вийшла. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно стало для вас корисним. І ви відкрили для себе ще деякі тактичні позиції в Free World of Tanks. Якщо дане відео вам сподобалось, тисніть лайк і обов'язково підписуйтесь на канал. А на цьому дане відео будемо завершувати і до зустрічі в нових відео у нас на каналі.